Огромной популярностью на канале 1+1 пользуется шоу «Голос Украины». Ну а у нас сегодня супер-премьера «Танцы Украины» и несменный ведущий Юрий Горбунов. Добрий вечір, шановні пані та панове! На каналі 1+1 нове супершоу «Танці країни», де кожен з вас може отримати величезну купу грошей або опозоритись на всю країну. Зараз ми бачили, як Віктор Павлік вкотре не потрапив на телебачення. Але сліпе прослуховування продовжується, і ми зустрічаємо нашого наступного учасника. Увага на екран! Матвію Безрученко, 36 років. Доля зіграла з ним злий жарт ще при народженні. Матвій народився у горішніх Плавнях. Матвій крав гроші у своїх батьків, тому і виріс у бідній родині. В дитинстві Матвій захоплювався футболом і навіть потрапив у поле зору футбольного клубу «Чорноморець». Але батьки хотіли, щоб у Матвія все ж таки було майбутнє. Рік назад, на День міста, у великій черзі до безкоштовного туалету, у Матвія відкрився хореографічний талант. Матвій Безрученко прийшов на проект змінити свою долю на краще. Матвій Безрученко. Горішні Плавні. Отже, пані та панове, зустрічайте! Матвій Безрученко! Ну, судя по перегару, это народник, да? Народник. Не исключено, коллега, да. Интересно. Это импровизация или он связки порвал? Загорецкая, чё вы к нам в номер выперлись? Мы пришли подивитися на дно. Гумористичне? Що ви тут робите? То якби наша територія. Загорецька, ну чого ви реально, ну чого ви знову виперлися на сцену? Ну в Вінницькі показували крутий номер, «Танці країни», це реально смішно. Їх взагалі на літній кубок взяли, бо вони смішні. І вас так само взяли на літній кубок, бо ви смішні. Ну. А тебе чого взяли? О, братішка. Да тут зараз буде батл. Вибирай який? Ну, давай танцювальний. Давай ти починай. Та не вопрос. О, да, да, да. Ай! Вітаю, ти виграв. Загорецька, ну серйозно. Чому вам постійно щось не подобається? От що вам не подобається у Вінницьких? Все подобається. В мене там навіть тьолка грає. Вінницький, що вам не подобається в Загорецькій? Ні, ну лично мені не подобається, що я тьолка от этого мальчишки із цієї команди. Так в чому проблема? Святослав, переходь до Вінницьких. Я знав, що ти проб'єшся. Я тут стану. Слухайте, Вінницький, в нас з приколами проблеми. Давайте підсилимося приколістом. Шутка на шутці, шуточний секс. Короче, Загорецька, удачі в сезоні.